Слава Україні! Товариство, хочу звернутися до вас. Вже кілька днів не виходив прямий ефір на своєму каналі в Фейсбуці із певними своїми думками і своїм баченням по тій ситуації, яка відбувається зараз в Україні. І, зокрема, кілька слів хочу сказати про Вірменію. Зараз, до речі, знаходжуся в місті Чернігові. Асоціація міст України спільно з норвежцями проводить тут форум, конференцію. До речі, дуже цікаво, і хочу подякувати Асоціації міст України за організацію цього заходу, а також нашим норвежським партнерам. Менше з тим. Товариство, перше, по Вірменії. Ну, ви бачите, що те, про що говорив я, про що говоримо ми, зокрема представники свободи, можна все ж таки, якщо український народ захоче, можна в мирний спосіб змінити владу і можна в мирний спосіб почати наводити лад. Ви знаєте, мене запитують там, що, ну, говорять люди, що потрібно якесь збройне повстання, необхідно там виходити зі штиками, з шаблями, рубати, всіх крошити. Я особисто проти того, щоб в Україні проливалася кров українців. Але я абсолютно не заперечую, якщо проллється кров ворогів України, отих всіх чиновників, які грабують нашу країну, і олігархів. Ну, звичайно ж, знову ж таки, я маю на увазі все в рамках закону. Якщо це відбудеться, то це єдине допустиме, що може бути, ну, в моїй свідомості. Хоча я до цього не закликаю зараз, тому що зараз деякі спецслужби почнуть розказувати, що там закликаю до насильницького повалення влади. Ні, я хочу сказати, що приклад Вірменії – це яскравий приклад, і його можна зробити таку проекцію цього прикладу на Україну дуже елементарно, дуже просто, і була би тільки на то воля українців. Ще хочу сказати, що так, за ту інформацію, яка особисто до мене надходить, де я бачу, що відбувається в Вірменії, то ну, я підтримую Пашиняна і підтримую те, що він робить, і особливо його перші кроки, які він почав робити при владі. Там, стосовно, до речі, розмитнення товарів, те, що він сказав, що протягом однієї години тепер товари розмитнюються, і автоматично митниця запрацювала. Стосовно того, що тепер не один якийсь там барига-олігарх возить контрабандне або напівконтрабандне дизельне паливо в Вірменію з Росії, з Російської Федерації. Тепер може завозити будь-хто, хто хоче цим займатися видом бізнесу, і в Вірменії з'явилось нормальне дизельне паливо з Грузії. Ну і багато-багато таких прикладів. Чесно хочу сказати, я захоплююся тими подіями, які зараз відбуваються в Вірменії. Я радий за наш братній вірменський народ. І незважаючи на той тиск, який чинить Москва, те, що хотіла робити Москва, ви бачите, що і поліція, і військовослужбовці Збройних сил Вірменії всі перейшли на бік народу. Я думаю, що таке приблизно було б непогано зробити і у нас в Україні. В мирний спосіб змінити владу. Ну, звичайно, що влада не хотіла би йти від того корита, де вона є, і всіма кігтями, всіма способами тримається. Ну, чому вона не хоче піти? Ну, по-перше, що важко відірватися від того способу наживи, який у них є. Ну, і по-друге, вони розуміють, що та влада, яка прийде їм на зміну, вона не пробачить їм те, що вони зробили з нашою державою. Не пробачить їм Іловайських котлів, не пробачить їм грабунку нашої держави, не пробачить їм Роттердам Плюс. І, ну, в кращому випадку, в ідеальному випадку, вони отримають просто довічне ув'язнення, і звідти вони не вилізуть. Ну, можливо, якщо на то буде воля народу, то і буде змінено у нас кримінальний кодекс, то цілком імовірно, що їх буде очікувати вища міра покарання. До прикладу, як в Китаї, розстріл. Розстріл десь на центральній площі, десь на Майдані. Це ті злочини, які вони зробили. Але, знову ж таки, для спецслужби говорю, що це в рамках закону. Так, наступне, що хотів з вами поговорити і сказати. Зараз активно іде в соцмережах обговорення подій, які пов'язані з тим, що хлопець, ветеран АТО, не потис руку Порошенка, коли він йому протягнув. Ну, хочу сказати, пане Порошенко, я до вас звертався, здається, ще перед Новим роком в своєму відеозверненні і говорив, що не бути вам більше президентом України, і якщо ви не змінитеся, якщо ви не почнете жити для українців. Ну, ось вам уже перші дзвіночки. Зараз вам не потис руку ветеран АТО, а наступного разу вам ветерани АТО просто надають копняків під зад. І повірте, це буде дуже скоро. Я не здивуюсь, що це буде сьогодні, десь новина там чи завтра в мережах, що тепер уже атовці не просто не потискають руку Порошенку, а ще й дають їм копняків під п'яту точку. Я думаю, що це перспектива найближчого часу. Тому, пане Порошенко, вам варто задуматися. Якщо ви зараз поділитеся своїм награбованим в бюджет держави, якщо ви віддасте все, що ви заробили, накрали на фронт, віддасте хлопцям, атовцям, то, можливо, десь вам ще довічне ув'язнення, а не розстріл
за змінним законодавством, може і буде світити. А так, пане Порошенко, ну хіба що ділитися, половину віддавати Путіну і проситися туди до Януковича в Ростов. Іншого варіанту я просто не бачу, як вам вижити. Ще кілька слів хочу сказати про завтрашній захід, який має відбутися в місті Києві. Завтра о 9:30 на площі Конституції напроти Верховної Ради будуть збиратися небайдужі люди, які хочуть змін виборчого законодавства, щоб знову ці мафія Порошенка, мафія цих всіх олігархів, бойків і так далі, не змогла притягнути своїх васалів, своїх представників до Верховної Ради України через мажоритарку. Абсолютно повністю підтримую ту акцію, яка має бути завтра о 9:30. Повинні бути вибори у нас за відкритими списками. Повинні люди мати можливість обирати тих людей, які дійсно будуть представляти їхні інтереси у владі, а не, скажімо так, як зараз відбувається, що покупляли, гречку пороздавали, а люди, знаєте, як там Шевченко казав, німі на панщину йдуть. Люди прийшли, проголосували за них, дещо сфальсифікували, і знову у нас влада виходить олігархів. Такого бути не повинно. Виборче законодавство повинно бути змінено. До речі, повністю підтримую також той антиолігархічний пакет докорінних змін в нашій державі, про які зараз говорять українські націоналісти, зокрема Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Повністю підтримую, і тільки єдине, щоб, якщо б у мене були владні повноваження, то я, мабуть, все ж таки більш жорсткіше би заявляв би і потім би все ж таки зробив би, повівся би з тими олігархами, які знищують нашу державу. Більш жорсткіше це я маю на увазі зміни відповідні до Кримінального кодексу України і з можливістю притягати до, в тому числі, вищої міри покарання за грабунок українського народу. Те, чим займаються наші олігархи. А вищу міру покарання замінити не довічним ув'язненням, а розстрілом. Такі люди не повинні знаходитися на нашій землі. Я маю на увазі олігархи. Хоча їх людьми складно назвати. Це не люди, це якісь істоти, які просто фанатично, клептократично займаються грабунком простих людей, які не бачать, що відбувається в нашій державі. Їм абсолютно все одно на наш народ. На завершення хочу сказати, що нещодавно спілкувався з мешканцями Черкаської області, з людьми, які живуть біля Чигирина, які живуть в Черкасах. Вони розказували, що під Чигирином пан Косюк, це наша ряба, хоче побудувати якісь там курятники. Курятники нашої ряби. Ну, я не знаю, якщо обласна влада дозволить Черкащині, щоб там на святій землі, на Богдановій землі будували курятники, ну, тоді треба в ті курятники буде загнати ту владу і поселити їх там років на 15. Утримувати і водити туди всіх чиновників, показувати, що буде з тими, хто буде подібний спосіб плюндрувати нашу національну свідомість, нашу національну пам'ять про святих для України людей, таких як Богдан Хмельницький. Ну, власне, це моя така позиція. І якщо у випадку, якщо все ж таки влада буде підтримувати будівництво Косюком у тих от курячих ферм під Чигирином, під Суботовим, то особисто я буду закликати всіх українців до того, щоб піднятися і прийти до Черкаської обласної адміністрації, чи, можливо, до адміністрації президента. Ну і розумієте, що в законний спосіб, звичайно, сказати, де вони повинні бути. Ці так звані владні вельможі, які дозволяють отак в такий спосіб плюндрувати нашу землю. Ви розумієте, що це робиться не без вказівки, не без підтримки Кремля. І, до речі, якщо з'являються порахоботи на моїй сторінці, я одразу відправляю їх в бан. Тому що ці люди, насправді, вони не існують. Ті, що там підписані різними іменами і починають захищати там Порошенка в той момент, коли йому ветеран атовець не потис руку. Хай, до речі, писали би краще, що дякуємо тому атовцю, що він не дав, скажімо так, по обличчю Порошенку за його злочини і за те, що він робить з українцями, а просто не потис руку. Я вважаю, що цей хлопець просто мега-толерантний і мега-позитивний. Він дуже добрий, добродушний, тому що якщо б це був, наприклад, я, то, можливо, була б якась інша реакція. До цього часу поки що мені з Порошенком зустрітися не вдалося. Ну, пам'ятаєте, що я ходив до нього,
минулого року в серпні місяці, але результату ніякого не було. Запитують мене, чи буду я завтра під Верховною Радою. О 9:30 я не встигну ще туди доїхати, тому що фізично маю ще заходи в місті Ніжині, але буду обов'язково в Києві і обов'язково, якщо акція буде продовжуватися десь до обід, то я там буду обов'язково. От, закликаю всіх українців, звичайно, прийти завтра на 9:30 і підтримати те, що зараз висувають українські націоналісти, ту вимогу до влади, це відкриті виборчі списки до Верховної Ради України. Під час виборів до Верховної Ради України. Тому що за мажоритаркою вибори робити нам не можна. Тому що знову пройдуть ті самі олігархи, до речі, такі, як, наприклад, у нас тут в Конотопі є такий собі молоток людини, яка була членом партії регіонів, фракції партії регіонів, і голосували за ті рейдерські антилюдські злочинні закони 16 січня. І, до речі, не поніс досі за це жодної кримінальної відповідальності, а досі є депутатом Верховної Ради. І щоб так, щоб ви правильно зрозуміли, товариство, якщо завтра в нас збереться дійсно дуже багато під стінами Верховної Ради, Верховна Рада буде змушена прийняти рішення про відкриті виборчі списки. А це буде означати, фактично, наполовину вже, на 50% смерть діючому злочинному олігархічному режимові в Україні. Тобто у нас, у українців, з'явиться надія на чесні, справедливі вибори і на те, що нас знов не одурять і декого з нас не куплять тою гречкою. Тому, товариство, ще запитання пишуть, яка ситуація з ОТГ? Відповім на запитання, кілька запитань є, і буду завершувати прямий ефір, тому що мушу їхати далі. Вітаю Чернігові, всі вітання шлють. Яка ситуація з ОТГ? Скажу так, що місто Конотоп не дають створити об'єднану територіальну громаду, не дає влада області, губернатор наш. Вони не зацікавлені в тому, щоб ми, свободівці, я особисто не став очільником ОТГ. Вони цього дуже бояться. Чому? Тому що ми тоді, перше, чим ми займемося, це інвентаризація сільськогосподарських земель, деякі поля розпахані, де не розпахані, хто в який спосіб їх отримав. А вони цього дуже сильно бояться, тому що в них є їхні підпільні і напівлегальні різні агрофірми, які просто злочинно експлуатують нашу землю і сплачують, якщо в кращому випадку сплачують копійки, а так взагалі безкоштовно використовують наші ресурси земельні і фактично на цьому наживаються. Далі хочу сказати, ще, знову ж таки, вже вкотре кажу, що на завершення, хочу сказати, що багато тролів вилазять там, в тому числі з мого міста Конотоп, і тих паракаботів, які працюють на якійсь троль-фермі, і пишуть, що от ти, міський голова Конотопа, займися, зроби дороги. Так, да, в моєму місті дуже погані дороги. Насправді, не тільки дороги, багато є питань із нашими мережами, з комунікаціями, із школами, із садочками, із лікарнями. Є дуже багато проблем, і вирішити які просто неможливо. Неможливо чому? Кошти, в принципі, в нашому бюджеті є. Зараз близько 105 мільйонів гривень є в вільному залишку на рахунках нашого міста в казначействі. Використати ці кошти на ремонти доріг, лікарень, шкіл ми не можемо, тому що шоколадна партія БПП разом з колишніми регіоналами і Самопоміччю, яка продалася БППшникам, просто не приходять на сесії. Якщо приходять, то їх цікавить тільки те, щоб зайняти посади у владі, а ніяк не голосувати за ремонт доріг, шкіл, садочків. Це, до речі, є основна причина, одна з, з найбільших причин, точніше, того, що я вирішив все ж таки йти далі, йти до Києва, йти на загальноукраїнський рівень, виходити в прямі ефіри і говорити про те, що відбувається в моєму місті, відбувається в Україні. І, звичайно, друга найбільша причина – це та несправедливість, яка коїться повсемісно, по всій Україні, коли існуючий олігархічний режим, знущаючись над нашим народом, змушує молодь і цвіт нашої нації виїжджати зараз по заробіткам за кордон, а самі просто роблять те, що фактично захоплюють наші надра, наші ресурси.
і наживається на цьому. Ну, і третій момент – це, звичайно, та війна, якій Порошенко разом зі своєю мафією, разом зі своєю бандою олігархів, бойками і Ахметовими знищують найкращих, кращих з кращих українських патріотів. Оце три речі, які три стовпи, які і рухають мною зараз, і які, скажімо так, не дають мені спокою, і завдяки яким я виходжу в такі прямі ефіри і говорю людям правду. Ще мені роблять закиди, що говорять, що ну от скільки ти будеш говорити, коли ти вже почнеш діяти. Товариство, 9 квітня, ті, що ви пишете мені, коли ти почнеш діяти, я вас не бачу в місті Києві під пам'ятником Шевченка, коли ми не допустили плюндрування пам'ятника Шевченка Порошенка. Ми не допустили туди Порошенка, щоб він прийшов, клав туди квіти до пам'ятника пророкові української нації. Ми це зробили. А де ви були 9 квітня і чому вас там не було під пам'ятником Шевченка? Ви дописувачі, які говорять, що не треба говорити, треба щось вже діяти. Я згоден з тим, що треба. Я згоден з тим, що треба вже діяти і треба менше говорити. Але ж, на жаль, ви ж говорите тільки, пишете тільки в Фейсбуці. Щоб ви прийшли, десь щось діяли, ну поки що я вас не бачив, панове дописувачі, подібних постів і подібних коментарів. Тому якщо ви хочете якихось дій, то давайте приходьте, ви і дійте. Сам я особисто задоволенням. Я готовий взяти на себе всю відповідальність, коли все ж таки народ український прокинеться і буде готовий до якоїсь дії. Мені особисто подобається той ідеальний варіант, який відбувся у Вірменії. Тому давайте так, товариство. Коли дійсно будете готові діяти, ви говоріть. За мною справа не стане, повірте. Ну що, і всім хочу побажати гарного дня, гарного настрою. Де би ви не були, в якому куточку світу, я дивлюся тут з різних країн, де я бачу, з Польщі навіть сердечка присилають. Ось, з різних країн дивляться ефіри, з України дивляться. Я прошу вас, поширюйте цей прямий ефір, короткі тези цього прямого ефіру. Захоплююсь подіями в Вірменії, хочу, щоб так було в Україні. Друга теза, я вважаю дуже толерантним і порядним хлопцем, який, порядну людину того хлопця, який не потис руку Порошенко. Я вважаю, третє, я вважаю, що Порошенка скоро буде від атовців не просто отримувати отакий от моральний ляпас через непотискання йому руки, а просто копняки під п'яту точку. І це буде вже, я думаю, що не за горами. І Порошенку вже небезпечно зустрічатися з атовцями. Тому що крига тронулася, і я думаю, що зміна влади в Україні вже не за горами. Четверте, що хочу сказати, попри те, що проти мене відкривається постійно, щодня, якісь кримінальні провадження, якісь відбуваються справи, злочинні дії нашої так званої поліції, прокуратури по відношенню до мене і представників нашої команди. Нас не зупинити, ми не боїмося, нам боятися нічого, тому що ми закон не порушували, хабарів ми не брали, ми не беремо і брати не збираємося. Тому всі ці поліцейські разом з прокурорами, які чинять зараз безчинство, майте на увазі, відповідати вам доведеться перед законом за те, що ви стали елементами злочинного режиму Порошенка. Ну і крайня теза на сьогодні. До речі, це люди мене запитували, яке моє ставлення до поліції, до Служби безпеки України, до прокуратури, які будуть потім в оновленій державі і при оновленій системі влади в Україні. Я особисто вважаю так, що якщо людина пішла служити державі, це нова прокуратура, це нова поліція, не та нова, яка зараз плюндрована садистами, біркутами і негідниками в певній своїй частині, а дійсно нормальна оновлена частина, оновлена поліція, так само і Служба безпеки України. Якщо людина вирішила все ж таки віддати себе служінню закону, служінню держави, вона повинна, перше, по завершенню навчального закладу, перший рік, якщо вона не має родини ще, перший рік, півтора, вона повинна мати гарантоване житло або мати гуртожиток, або повністю компенсуватися повинна найм квартири. Півтора-два роки після того, як людина відслужила, вона повинна гарантовано отримати житло, і повинна це бути мінімум двокімнатна квартира, обов'язково. Вона повинна мати гідну заробітну плату. Ну і, звичайно, що я вважаю, що паралельно з тим, що люди, які працюють в Службі безпеки України, в нормальній новій поліції будуть працювати і прокуратурі, вони повинні паралельно з тим, що їм вони повинні отримати гідну заробітну плату, повинні отримати гідні умови життя, гідні
скажімо так, вони повинні отримати певні пільги на оздоровлення і повинні отримати певні пільги по кредитуванню, наприклад, створив родину працівник Служби безпеки України, нормальної Служби безпеки України, не такої, як зараз, створив родину, він має отримати пільговий кредит на, наприклад, купівлю автомобіля. Це повинно бути. Але паралельно, разом з тим, повинна ще бути посилена відповідальність відповідних працівників правоохоронних органів за злочини, які вони теоретично можуть скоїти під час виконання своїх службових обов'язків. Тобто фактично так, якщо сфальсифікував справу, ти повинен, значить, повернути квартиру в державу, ти повинен віддати все, що ти отримав в якості пільг від держави, ну і, звичайно, що повинен сісти за грати. Гарантовано, і незалежно, чи там тебе проживає твоя родина з дітьми, чи ще щось. Ти порушив закон, поверни, будь ласка, те, що тобі дала держава, ти не гідний того. Ну і, звичайно, що так в прямій пропорції від того, що наскільки серйозний злочин зробив поліцейський і працівник Служби безпеки України або прокуратури. Тобто паралельно з тим, що держава повинна забезпечити їх тими умовами, щоб вони не мали навіть думки в тому, щоб десь на стороні заробляти якусь крадену копійку, воровську копійку, вони паралельно держава повинна створити такі умови, щоб у випадку порушення закону працівником такого державного органу відповідальність була значно сильнішою. Скоїв ДТП, якщо, наприклад, звичайна людина несе відповідальність там 5 років в в'язниці там, чи 6-7 років, в залежності від того, що які наслідки ДТП, то для правоохоронця, поліцейського, СБУшника, прокурора повинна бути конфіскація всього майна, якого йому дала держава, ну і плюс років 15 тюрми. Оце буде тоді відповідальність. Тоді воно, звичайно, буде держава, скажімо так, з одного боку гарантувати нормальні гідні умови життя працівнику правоохоронного органу, а з іншого боку буде посилений контроль. Тобто в такий спосіб можна мінімізувати корупційні і злочинні ризики в правоохоронних органах. Це моє особисте бачення. Ну і звичайно, що не повинно бути так, що поліцейський отримує більшу зарплату, ніж військовослужбовець Збройних сил України. Військовослужбовці Збройних сил України повинні отримувати, ну, мінімум вдвічі більше, а то й втричі більше, ніж працівники тої самої поліції. Тому що все ж таки армія – це є той стовп, на якому, той фундамент, на якому тримається вся держава і незалежність всієї держави. І, відповідно, кожен військовослужбовець повинен бути забезпечений не тільки житлом, а й повинен отримати таку заробітну плату, щоб він міг не турбуватися про якісь підробіток ввечері, не бігти десь в охороні підробляти чи ще щось робити. Він повинен займатися виключно своєю професійною підготовкою, вчитися воювати, вчитися зберегти себе на полі бою і знищити якомога більше ворогів. Да. Ще тут до мене пишуть земельне питання про ОТГ. З Франції нас дивляться. Так. З Коломиї пише, з Чигирина вітають нас. Да. І ще одне скажу, і будемо вже тоді прощатися. Що хочу сказати? Ви знаєте, набагато легше би воювалося нашим хлопцям, якщо при владі були не олігархи. Це дійсно так. Набагато легше воювалося би і давно був звільнений Донбас, якщо при владі в Україні був український націоналіст, а не барига, такий як Порошенка. Ну, це ми все розуміємо. Ви знаєте, якось не дуже би от хотілося би зараз, от я скільки з хлопцями говорю, не дуже хочеться їм іти в атаку на ворога в той час, коли вони бачать, що вугілля з ДНР, ЛНР в обхід лінії зіткнення, воно обходить так через Російську Федерацію, заїжджає, наприклад, на територію України через той самий Конотоп. Я думаю, що якщо би хлопці на фронті знали, що ті стратегічні підприємства, які, наприклад, належать Ахметову, які споживають вугілля антрацит, які ДНР, ЛНР виробляє і продає ж нам за формулою Роттердам Плюс через ахметовські злочинні схеми із разом з Порошенка. Якщо б хлопці знали, що ці підприємства повернуті в державну власність і прибутки з цих підприємців йдуть до державного бюджету, а державний бюджет турбується і держава турбується про їхній добробут, про добробут всієї нації, про добробут всієї держави, то я думаю, що натхнення і бажання у хлопців піти в атаку і перемогти ворога було би значно більше. А так виходить, що ми та захищаємо нашу територіальну цілісність, ми не пускаємо ворога, щоб він нищив нашу землю. Але знаєте, ну, стимулів треба більше.
більше тебе стимулів. Хлопці повинні розуміти, що воюють вони за економіку нашої держави, а не за економіку Порошенка разом з Ахметовим. Тому це теж моя така позиція особиста, і я вважаю, що якщо б особисто в мене були такі повноваження, або у нас, моїх однодумців, сопартійців, то я думаю, що питання за реприватизацію стратегічних підприємств, я маю на увазі зараз саме стратегічні підприємства, стратегічних підприємств не стало би. І жодна галузь така, от, яка є бюджетоформуюча чи містотворююча, вона би не залишилася би у власності десь у якихось олігархів. Разом з тим хочу сказати, що той злочинний перелік об'єктів, які уряд Гройсмана зараз пропонує до приватизації, це є державна зрада. Це є державна зрада, за яку повинна бути вища міра покарання за змінним законодавством, за змінним кримінальним кодексом. Це розстріл. Розстріл публічний. Тому що як Порошенко свій Рошен не продає, бо каже, що війна, він дешевий, зато Гройсман все продає, всі державні підприємства продає, бо треба наповнювати бюджет. Тобто, з одного боку, державне ми продамо подешевше, коли йде війна, а порошенківське ні. Віддамо в так званий сліпий траст. Ну, ви знаєте, пане Порошенко, ми не сліпі. Якщо ви називаєте свій траст сліпим, це ваша балаканина. Ми знаємо, що це все ваше підприємство. Ми знаємо, як ви змушуєте посольства різних держав допомагати відкривати ваші магазини в різних країнах, ставити їм плани. Ми знаємо, хто ви такі, ми знаємо, чого ви варті. Ну, і я вам, до речі, пане Порошенко, більше не радив би з'являтися десь в колі атовців, тому що хто знає, чим завершиться. Товариство, дякую за увагу. Сьогодні ще поспілкуємося. Слава Україні!